спільні риси у них прослідковуються. Бронзовий призер Олімпійських ігор, чемпіонка світу, багаторазова чемпіонка Європи Кароліна Костнер, італійка. Бачимо, з якою посмішкою вона виходить на лід. Нарешті вона виконала все, що хотіла, досягла всього, чого хотіла, і зараз може абсолютно спокійно кататися, тим більше не виключено, що цей турнір для неї буде останнім. Ще не прийняла рішення Кароліна Костнер щодо продовження своєї кар'єри, але такого розвитку подій вона не виключає. Аве Марія, її коротка програма. Коли з'явилася ідея поставити саме цю програму, а власне над постановками працює ці фігуристки, працює Лорі Ніколь, Кароліна сказала, що вона, можливо, погодилась, тому що вона, ця програма є досить контрастною по відношенню до її довільної, там, де балеро, ми її ще побачимо. І ці дві програми, якщо їх співставити разом, вони є особливі, дуже різні. І коли катає Кароліна одну з програм сьогодні, їй дуже складно сказати, що буде завтра. Власне, як вона сама каже, навіть стрибки, навіть всі елементи, які нібито однакові, в кожній з цих програм відчуваються по-різному. Але зараз, затамувавши подих, послідкуємо за її програмою і потім продовжимо говорити про цю чудову фігуристку з Італії. Фантастичний виступ Кароліни Костнер. І навіть складно сказати, хто ж все-таки сьогодні був краще, мало садич Кароліна Костнер. Просто коли дивишся на Кароліну, вона живе в цій музиці, вона вся в ній, вона передає її кожними рухами, всіма емоціями. Взагалі по катанню у Кароліни, певно, немає рівних. Ця італійка, вона дуже багато робить для того, щоб підкреслити кожен рух, кожну лінію. Вона на тренуваннях відпрацьовує кожен крок. Вона може щось побачити з інших спортсменів і потім залишатися і працювати. Здавалось би, над одним кроком. Навіть не стрибки. Але, тим не менш, це все дає свої результати. І компоненти Кароліни говорять завжди самі за себе. Але от зараз, коли їй вдається впоратися з усіма стрибками, і програма має взагалі фантастичний просто вигляд.
Михайло Худ зустрічає свою спортсменку. Переходила вона від нього не дуже надовго, приїжджала до Сполучених Штатів Америки, але повернулася знову до свого наставника. Мабуть, ніхто не розуміє її так, як Михайло Худ. Дуже багато через що довелося пройти Кароліні на шляху до олімпійської медалі. На щастя, вдалося з усім впоратися. Бачимо на початку програми каскад: потрійний фліп, потрійний тулуп, потім потрійний рідбергер. Чисті, красиві стрибки дуже. І коли немає травм, коли нічого не турбує Кароліну, коли над нею не нависає це якийсь груз відповідальності, про який доводиться постійно говорити в спорті, вона просто стає фантастичною, звісно. Вона дійсно ангел. До речі, після Олімпійських ігор Костнер брала участь в Венеціанському карнавалі. У них є такий ритуал, така традиція, як спуск з однієї з веж, досить високо, здається, 100 метрів, може наплутати з висотою. І це називається політ орла. Кароліна була в такому екстравагантному костюмі, і от вона спускалася з цієї вежі. Звісно, була страховка, тобто вона нібито летіла. І зараз на льоду ми бачили вже справжній політ фігуристки. Чекаємо оцінок. Нагадаю, що 78-66 у малого осаду. У Кароліни Костнер трішки менше, 77-24 бали. Майже півтора бали вона все ж таки програє малого осаді. Виграла вона в неї за компонентами. 35-85 було у осади, 37-46 у Костнер. Але от оцінкою за техніку вона все ж таки поступилася осаді.